Одні вважали її найвидатнішим містифікатором свого часу, інші знаходять в її книгах ключ до істини. Однак сама Олена Петрівна Блаватська вважала, що її місія – прагнення до міжнародного братерства, всесвітнє панування миру та зміцнення безкорисливості між людьми ціною власних почуттів та розрахунків. Серпня 1831 року в Катеринославі, нинішньому Дніпропетровську, у родині офіцера та відомої російської письменниці Олени Андріївни Ган народилася донька Оленка. Рано осиротівши, дитина виховувалась у будинку бабусі та дідуся. Дива супроводжували Олену з малку. Дівчинка намагалася переконати дорослих, що вона має хранителя – індуса в білому тюрбані, котрий направляє та оберігає її. За свідченнями родичів, навколо дівчинки рухалися предмети та лунали невидимі дзвіночки. Вона вміла читати нерозпечатані листи і пронизувати електричним розрядом людей, що сиділи напроти. Аби отримати незалежність, Олена у 17 років одружується з Никифором Васильовичем Блаватським, чоловіком набагато старшим за неї. Не проживши з ним і року, Олена кидає чоловіка і сідає на корабель, що відходить до Константинополя. Вона покинула Росію, прагнучи об'їхати увесь світ – Америку, Англію, Грецію, Єгипет, Малу Азію, Китай і Японію. Вона вивчала магію єгипетських мудреців та кабалу. В Італії Олена боролася у лавах гарибальдійців. Після битви поблизу Ментану її витягли з-під купи мертвих тіл з подвійним переломом руки, мушкетними кулями у плечі й нозі та кинджальною раною у серці. Та дивовижним чином Блаватська вижила. Серпня 1851 року, у день свого 20-річчя, Олена Блаватська зустрічає індуса, котрий являвся їй у дитячих сновидіннях. Він передрікає Олені, що вона створить учення, здатне спрямувати людство на шлях світла та істини. Аби здійснилося пророцтво, їй необхідно пройти по святу у Тибеті, котрий на той час був закритим для європейців. Відчуваючи особливість свого призначення, Блаватська робить декілька марних спроб потрапити до Тибету. Повернувшись до Європи і лишившись без засобів існування, Блаватська використовує свої музичні здібності. Вона стає вельми відомою піаністкою і гастролює в Італії, Англії та Росії під іменем Мадам Лаури. Але в 1868 році 37-річній Блаватській знову явився учитель, котрий нагадав їй про місію – пізнання таємниць Тибету і запевнив, що цього разу їй поталанить. Пророцтво здійснилося. Блаватська стала першою європейською жінкою, котра пройшла по святу в Тибеті. Розповідати про ці 7 років Олена Петрівна не любила. 17 листопада 1875 року в Америці Олена Петрівна Блаватська разом з полковником Олькотом та адвокатом Джаджем створюють Теософське товариство. Метою товариства проголосили створення всесвітнього братерства людей незалежно від раси і становища, порівняльне вивчення релігії, філософії та науки, а також дослідження непояснених законів природи і сил, що криються в людині. Згодом Теософське товариство набуло всесвітньої популярності. За кілька місяців Блаватська пише двотомну працю «Розвінчена Ізіда». Робота над книгою підірвала її сили. У 1878 році лікарі констатували смерть Блаватської. Тіло готували до кремації. Та рідні отримали анонімну телеграму. Вона не померла. Їй необхідний відпочинок. На п'ятий день Блаватська отямилась, як ні в чому не бувало. Після свого чудесного пробудження Блаватська відправляється до Індії, де приймає буддизм. Їй дорікали за зв'язок з дияволом, зайняття спіритизмом, навіть не намагаючись вникнути в суть її теорії та вчинків.
Проте сама Блаватська, свого часу віддаючи дань захопленню спіритизмом, потім багато років підряд доводила шкідливість цих дослідів для здоров'я людини і, в першу чергу, медіумів. Олену Петрівну звинуватили у шахрайстві та шпигунстві на користь Росії. Поступово конфлікт було залагоджено, проте добре ім'я Блаватської так і не було відновлено. У січні 1885 року вона знову на кілька днів впадає у летаргічний сон. Після пробудження Блаватська пише книгу «Голос мовчання», а потім свою головну працю «Таємна доктрина». Про цю книгу авторка говорила: «Переді мною проходять картини, стародавні рукописи. Я лише списую, і так легко пишу, що це не праця, а величезне задоволення». Блаватська померла у 1891 році від грипу. Її прах розділений на три частини, котрі зберігаються в урнах у Нью-Йорку, Ад'ярі та Лондоні, у власних кімнатах Блаватської, котрі в її пам'ять зберігаються недоторканими та незаселеними. Багато подій з її життя не підлягають раціональному поясненню. І навіть коли велика посвячена Олена Петрівна Блаватська і була вправним містифікатором, то її діяльність безперечно зблизила цивілізації Заходу і Сходу.